Радий вас вітати. Я пастор Дмитро Кузьменко. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримуєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Своїми словами, поступками та життєвими пріоритетами ми даємо право Богу чи дияволу діяти в нашому житті. Давайте згадаємо історію, коли Господь наказав зруйнувати жертовник Ваала та священне дерево в домі батька Гідеона. А причиною було те, що цей жертовник дозволяв сатані тримати в рабстві та скруті весь ізраїльський народ. Тому першим дорученням Бога до Гідеона звучало так. Книга Суддів, 6 розділ, 25-26 вірш. «І сталося тієї ночі, і сказав йому Господь, візьми бичка з волів батька твого, і другого бичка семилітнього, і розбий валового жертовника батька свого, а святе дерево, що при ньому, зрубай, і збудуй жертовника Господові, Богу своєму, наверху цієї твердині, у порядку. І візьмеш другого бичка, і принесеш цілопалення дровами святого дерева, яке зрубаєш». Причиною наших сьогоднішніх проблем та проклять іноді є ті духовні жертовники, які поставили наші батьки в минулому. Нам дуже важливо розкаятись за гріхи наших батьків та руйнувати прокляття, які можуть діяти в нашому житті через минуле наших пращурів та їх зв'язки з дьяволом. Тому, входячи в молитву та руйнуючи їх в ім'я Ісуса Христа, ми отримуємо силу для перемоги над ворогом. Нехай в наших домах не залишається жодної речі, пов'язаної з окультним світом, ідолами та чаклунством. Давайте наповнимо наші дома молитвами в Дусі Святому, християнською літературою. І нехай все в наших домах нагадує про перемогу Ісуса Христа. Амінь.